Ми й далі радуємо вас ексклюзивними репортажами про відвідини зірковими гостями найпопулярніших талант-шоу каналу СТБ. І цього разу йдеться про знаних британців із гурту «Блю». Это «Звездный ринг» на СТБ. Справді незабутнім став випуск зіркового рингу минулого вівторка. По-перше, нагадали про себе і вкотре порадували своїм співом учасники шоу Владислав Курасов, В'ячеслав Корсак, Світлана Вінник та Лусінек Кочарян, котрі завдяки проектам «Х-фактори Україна має талант» стали народними улюбленцями. А по-друге, справжнім подарунком для української публіки виявився приїзд спеціальних гостей зіркового рингу, знаного британського бойсбенду «Блю». Ця четвірка здобула світову славу, переспівавши легендарний хіт Елтона Джона «Sorry seems to be the hardest word». Причому сам Метер виконував його разом із хлопцями, ставши у цій композиції п'ятим учасником гурту. Під час шоу британські зірки оцінили виконання їхніх пісень українськими артистами, а також порадували глядачів власним виступом. Неймовірна правда про зірок зустрічала зарубіжних знаменитостей просто в аеропорту. Наша знімальна група підготувала для гостей суто український прийом, припустивши, що хлопці могли зголодніти з дороги. І не помилилася, британські зірки неймовірно зраділи частуванню. Salad, cucumbers and Ukrainian drink – узвар. Узвар. You can try it. Узвар. Yes. О, спасибо большое, мені нравится, очень вкусно. Домовившись зустрітися на зірковому ринзі, ми відпустили ситих і задоволених учасників «Блю» готуватися до шоу. Тим часом українські учасники зіркового рингу не знаходили собі місця від хвилювання. Однією з головних причин котрого якраз і були відомі гості. Наші артисти відчували неабияку відповідальність. Адже за правилами конкурсу, окрім інших композицій, виконували пісні з репертуару запрошених зірок. А можливість почути критику з вуст учасників всесвітньо відомого гурту змусить хвилюватися будь-кого. Особливо дівчат, харизматичну Світлану Вінник із другого сезону «Х-фактору» та зворушливу Лусінек Кочарян із першого сезону «Україна має талант». Обидві учасниці зізналися, що з дитинства захоплювалися творчістю «Блю» і навіть не мріяли колись виступити на спільній сцені з кумирами. Третя пісня у нас дуже безумно красива пісня групи «Блю» і Елтона Джона. «Sorry seems to be». Я з дитинства обожаю цю групу, люблю і слухаю, і пою. Ніколи не думала, що я змогу взагалі з ними так побачитися, посмотрети в їх очі, пообщатися, навіть слухати їх мнення про те, як ми поємо. Хлопці, звичайно, були стриманішими, але й вони не приховували, що їм лячно виступати перед суперзірками. Я услышав, як вони репетують, і я вже подумав, мені треба виходити з пакетом на голові на их песни, потому что это что-то по сравнению с ними, это такое, ну, как в школе, знаете, самодеятельность, такой кружок. Ну, в общем, хочется, чтобы сказали честно, я на самом деле боюсь, что им вообще не понравится. И переживания, вони просто на сцені зникнуть, а до сцени вони завжди мусять бути. Та як виявилося, наші артисти хвилювалися даремно. Суттєвих зауважень до них британські зірки не мали. І хоча переможцями програми стали лише двоє – Владислав Курасов та Світлана Вінник, учасники «Блю» залишилися задоволені усім почутим. Сподобалося те ще й дуже. Як зізналися англійські гості нашій журналістці, їм не лише сподобалося брати участь у зірковому ринзі, вони у захваті від поїздки до України загалом. В Україні ми провели досить багато часу, тут люди дуже приємні, дуже привітні та приязні. Усе гаразд, тут весело, тому прилітаємо із задоволенням. Не стали приховувати хлопці однієї з головних причин свого захоплення. Дуже гарні жінки, очі розбігаються. Усі дівчата вродливі, нам раніше про це казали, але ми не думали, що це настільки правда. Коли вперше побачили, не могли повірити у таку красу.
До речі, першою українкою, з якою особисто познайомилися артисти, стала учасниця Євробачення 2011, співачка Міка Ньютон, котра так само, як Блю, представляла свою країну на конкурсі. Вона чудова, нам запам'ятався її номер, коли дівчинка малювала. Ньютон, здається, її звуть. Так-так, а як її ім'я? Міка Ньютон. Вона нам дійсно сподобалася. Міка клас. Що ж, хлопці не шкодували компліментів нашій країні, її чарівливим мешканкам і талановитим співакам. А отже, можна сподіватися, незабаром вони знову завітають до нас у гості. You're the first and last thing on my mind. You make me wanna love, you make me wanna fall, you make me wanna surrender my soul. Thank you very much.